Це Одеса. І я звертаюсь до тебе. Я знаю, що ти схвильований. Я розумію тебе. Дихай. Зберігай спокій. Виконуй усі правила безпеки. Роби те, що в твоїх силах. Допомагай ближнім. Обіймай своїх дітей. Дякую кожному, хто стоїть на захисті. Сьогодні ми разом стоїмо за нашу свободу. Залишайся на зв'язку з містом. Зустрінемось з тобою в оперному, в одеському дворику, на березі моря. Дуже скоро у вільній Україні.